Повітрофлотський проспект чи Європейський? Дискусії щодо перейменування однієї з вулиць Києва не вщухають. Громадські активісти звернулись до столичної міської ради з проханням змінити назву проспекту, який прославляє Червоний повітряний флот, що нині обстрілює всю Україну. Утім, не всі з цим згодні. На якому етапі наразі перебуває процес перейменування, дізнавалась Ірина Прокопишин. Активістів звернулася до столичної влади із закликом підтримати перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Європейського Союзу. Зокрема, це звернення оприлюднив екс-міністр закордонних справ Володимир Огриско. А от киянин Борис Кушнірук вирішив довго не чекати і змінив назву власноруч. Борис Кушнірук каже, що зміна назви Повітрофлотського проспекту на проспект Європейського Союзу – це крок у майбутнє, яке ми пов'язуємо не з Росією, а з Європою. Тому зі старою назвою треба прощатись. По-перше, це Томоніка, яка пов'язує нас більшовицьким режимом і до того ж взагалі з Російською імперією. Тому зміна назви, хоча вона відносно нейтральна, тобто вона не має прізвище якогось діяча, чи більшовицького, чи режиму часів царата. Зміну вона потребувала. На противагу ініціаторам зміни назви історик та краєзнавець Антон Короб зареєстрував петицію про збереження теперішньої топоніміки. Історик аргументував звернення до Київської міськради тим, що сучасна назва проспекту не має жодних згадок про Червоний повітряний флот. Петицію підтримало понад 2000 киян. Та для того, щоб її розглянули у міськраді, вона повинна набрати щонайменше 6000 підписів. Назва повітрофлотського проспекту на сьогодні є унікальним київським топонімом, одним з найбільш впізнаваних на карті Києва та, зокрема, Солом'янського району, а також одним з найбільш улюблених серед мешканців Солом'янки. Для пересічних киян ця назва є передусім нагадуванням про видатні сторінки розвитку авіаційної науки, авіації та авіабудування у нашому місті та уособленням нашої гордості за внесок Києва у розвиток української та світової авіації. Ініціатива перейменувати проспект є відверто надуманою, а намір це зробити за зіханням на культурну спадщину, історію та традиції Києва. Історик та екс-директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович петицію не підтримує. Він каже, що перейменування – це частина процедури, яка викорінює радянсько-совкову топоніміку з наших вулиць. Геть не розумію дивної ініціативи врятувати назву Повітрофлотського проспекту, яку придумали більшовики в 1923 році для вшанування Красного воздушного флота. Її автори закликають, не дамо знищити історію Києва, але історія нашого міста не зводить до совкової. Кияни ставляться до зміни назви по-різному. Я думаю, що не на часі. Не на часі. Пропонує... Ну, я не бачу тут повітря. Це ж не Красного, як він там називався, наприклад. Я думаю, більш важливіші справи. Можливо, нехай вона залишиться в наших спогадах, ця назва, але ми заплатили, не ми особисто, а наші бійці заплатили дуже високу ціну, що я... Все ж таки за перейменування. Я думаю, що потрібно, варто, тому що потрібно вже позбуватися цих проросійських назв. Я, чесно кажучи, не знаю, що її перейменовують. Планують перейменувати, це один із варіантів, на проспект Європейського Союзу. Непогано, гарний варіант. На сайті Київської міської ради 7 лютого опублікували черговий список вулиць, провулків, проспектів та парків, назви яких пов'язані з Росією та її сателітами. Загалом їх 27. Серед них і Повітрофлотський проспект та одноіменна вулиця. До складу експертної комісії, яка ухвалить рішення стосовно нової топоніміки міста, увійшли спеціалісти Українського інституту національної пам'яті, інститутів історії України, української археології та джерелознавства, українознавства, мовознавства та спеціалісти Інституту літератури імені Шевченка. Втім, наразі робоча група ще не обговорювала запропоновані киянами варіанти назв. Ірина Прокопишина, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.